На мажорній ноті в останньому поєдинку першого групового етапу баскетбольний клуб «Кіровоград-2» вдома впевнено обіграв кременчуцький «Котлогаз» ДЮСШ-2. 10-та гра у сезоні стала для нашого представника у першій лізі легкою прогулянкою. На відміну від поєдинку суперників у Кременчуку, коли «Шальки» Терезів остаточно схилились на бік кіровоградців лише в останній чверті, домашня гра проходила за сценарієм господарів з першого періоду. Сьогодні ми почали більш зібрано і одразу повели в счете, оторвались і далі вже наращували преимущество. І оторвались на 30 очков і вже довели їх до побіди більш впевнено, ніж Кременчуги. Стартову чверть наші земляки виграли з 10-очковою різницею і надалі лише нарощували свою перевагу. Як і завжди, партнерів вів за собою найрезультативніший гравець БК «Кіровоград-2» на першому етапі турніру Владлен Бережний. Але у цій грі кращим на майданчику у складі кіровоградців був інший гравець. Захисник Сергій Глинчак встигав віддавати передачі, підбирати м'ячі під кільцем та влучно завершати атаки команди. На його рахунку 24 очки, 6 підбирань та 3 передачі. Фінальна сирена зафіксувала більш ніж впевнену перемогу наших земляків над Котлогазом – 120-77. Що говорить сам за себе, звісно, наша команда намного сильніша їх. В принципе, ребята более опытные, поэтому сыграли то, что я им сказал, хорошо в защите, хорошо в нападении. Перерви між першим та другим етапами турніру не буде. Вже 1 лютого кіровоградці вдома прийматимуть одну з кращих команд першої ліги – Дніпропетровську «Спарту». Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.